Селище Шалигине розташоване за 4 кілометри від кордону з Росією. З травня 2022 року Шалигінська громада має статус зони бойових дій. Її територія обстрілюється російськими військами. Неодноразово тут фіксували і заходи диверсійно-розвідувальних груп. За інформацією оперативного командування «Північ», останній раз російські війська нанесли авіаційний удар по селищу 8 травня, скинувши на населений пункт 2 керовані авіабомби. Вони влучили у навчальний заклад та ферму, розповідає місцева мешканка Ольга Гулакова. Вчора вибухи були в школу влучання. І загороди влучання, 2 каби в сторону і 2 там ферма. Це на городі була, не встигла добігти, навіть до фірточки, як взрив, я повернулася, вибух великий був. Жінка розповідає, що через посилення обстрілів її родина вирішила виїхати з небезпечної зони. На це її вмовив син. Ще було можна жити, і ми не збиралися виїжджати. Але як вчора було, і під Пасху, що підстанція теж за огородами, п'ятницю і суботу, можна сказати, п'ятниця весь день, і субота також обстріли. Після 15-го будемо виїжджати. Ну, думаємо, що повертатися, щоб ненадовго. Ніхто нічого. Ще може, ще будуть пропонувати, але поки нічого не пропонували. Ну, нам є куди їхати, так що ми будемо їхати. Катерина Полятикіна розповідає, що також чула вибухи. Жінка говорить, що її родина не розглядає варіант з переїздом, бо їхати просто нікуди. Вікна, хата так дрибожнулася. Не часто, але через день так точно. На день разів по 10 точно. Поки не плануємо нікуди нам їхати. А не пропадуть вам нічого? На жаль. За словами Катерини, в Шалигиному залишилась більша частина населення. Місцеві тримають домашнє господарство та забезпечені всім необхідним. Продукти є. У нас свої городи, цим ми рятуємось. Гуманітарку іноді дають. Хліб завозять, так. У нас в магазинах є хліб. Швидка у нас є, так. Працює. Тобто все добре. Живемо нормально, як усі. Єдиною проблемою прикордонного селища є російські обстріли, розповідає жителька селища Олександра Гулакова. Частенько бувають вибухи. Ну, по людям поки, слава Богу, ні. То раніше було, а зараз поки нічого. Гуманітарочку дають гуманітарку, продуктами снабжають нас. І в магазинах є у нас усього, є.